нами на зв'язку Артем Вагін, пресофіцер ГУ ДСНС України в Миколаївській області. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Які останні новини та чи оговталися рятувальники після такого неймовірно насиченого понеділка? Ну, триває ліквідація наслідків, пов'язана з поривами вітру, які у нас були зафіксовані з обіду 24 лютого. На теперішній момент залишаються ще моменти по розпилу дерев та ліквідації наслідків у вигляді прибирання та реконструкції різних металевих конструкцій будинків, бікбордів, рекламних носіїв та електропостачання. На теперішній час із 250 житлових внаслідок негоди пошкоджено покрівлі 257 житлових будинків, з яких 53 – це багатоповерхові, понад 200 об'єктів соціальної інфраструктури, з яких 47 – закладів освіти, 32 – дитячих навчальних закладів та 11 – закладів охорони здоров'я. Зафіксовано падіння понад 300 дерев на проїжджу частину, автомобілі, будівлі та лінії електропередач. Пошкоджено два мости понтонних, це пішохідний та через Аляутський міст. Для ліквідації наслідків погодних умов підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області залучалися понад 100 разів. Це проводилися аварійно-відновлювальні та рятувальні роботи. Розпилювання проводилося 117 дерев, демонтовано 26 аварійних конструктивних елементів будівель та деблоковано 8 автомобілів. Всього залучено 70 одиниць техніки та 251 чоловік особового складу. Внаслідок ускладнення погодних умов було відключено 152 населених пункти від електропостачання в 13 районах області. На 7 ранку сьогодні відключеними залишилося всього 29 населених пунктів. Ми надіємося, що сьогодні вдасться вже підключити ці останні 29 населених пунктів, відновити електрожилення співробітниками Миколаївобленерго, і вже населення зможе повернутися в стандартний ритм життя. Дивіться, рятувальники допомагали подолати наслідки негоди, а чи була допомога городян рятувальникам? Звісно ж, були небайдужі люди, яких, і крім того, тих, яких не обійшла біда стороною, тобто це на чиї будівлі чи будинки впали дерева, чи, наприклад, транспортні засоби. По можливості, звісно, залучалися, допомагали мінімум навіть в розпилі дерев відтягувати те саме гілля, чи там спитати у рятувальників, чи може вам треба води, чи можна якось допомогти іншим чином. Небайдужі завжди є. Сьогодні за прогнозами синоптиків 8 метрів на секунду, але все ж таки з позначкою прискорення швидкості вітру до 25 метрів за секунду. Але я також пам'ятаю, що і в понеділок були прогнози більш радісні, що протягом дня буде хмарно, дрібний дощ і подекуди до 15 метрів за секунду. Що ви порадили глядачам, можливо тим, у кого немає можливості пересидіти вдома, якщо, не дай Боже, розпочнеться така сама погода, і як вберегтися? Ми зараз бачимо на подвір'ї більш стабільну погоду, пориви вітру прогнозують за різними джерелами, за різними гідрометеорологічними явищами від 14 до 20 метрів за секунду. Це приблизно другий рівень небезпечності помаранчевий. Але все ж, якщо населення потрапило під дію цієї стихії, якщо знаходитесь на вулиці, то обов'язково ні в якому разі не потрібно знаходитися під деревами, лініями електропередач, конструктивними елементами рекламних носіїв чи під якимись можливими якимись елементами, які можуть внаслідок пориву вітру впасти. Обов'язково вдома необхідно закрити всі вікна, форточки, прибрати з-під віконня всі можливі предмети, які вітер може здути і можуть впасти, нанести шкоду здоров'ю громадян, які можуть проходити повз. Обмежити обов'язково по можливості перебування дітей на подвір'ї, особливо у вечірній час, коли внаслідок порушення лінії електропередач, пошкодження, вірніше, може відбутися знеструмлення, не буде світла, і це збільшує можливість нанести урон
людям, не паркувати автомобілі біля вище перечислених всіх моментів. Ну і якщо ж все-таки негода спіткала, чи щось сталося, якийсь негаразд, чи щось погане, обов'язково телефонувати до служби порятунку, до поліції, до швидкої, звісно ж, за телефонами 112. Дякую вам, дякую, що знайшли час, увійшли з нами на зв'язок. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Артем Вагін, пресофіцер ГУ ДСНС України в Миколаївській області.